Скільки років? У Петрівку це, мабуть, 18 піде. Ось скільки тобі років. По тій порі я вже дівувала. А ти, мабуть, і досі думаєш, що ти маленька. А чого ж ви досі мені нічого не кажете, мамо? А що тобі казати? Та я вже велика, мамо. Сама про це мусиш знати. Мамо, я хочу вам дещо сказати. Ну, ти кажи. То, може, мені вже на вулицю ходити можна? Бач, куди вона хилить. А я й сюди байдуже. Хай тобі, дочко, про це ще не сниться. Ну, чого, мамо? Бо батько не бути того. А тато про це й знати не буде. Мамо, опустіть. Мон Маруся і Одарка ходять вже давно. А я ж одолітка з ними. Вони по руки вже сміються. Кажуть, що мене досі кашею молочною годують. Мамо, опустіть. Ну, та нехай же. Побачимо. Сьогодні пустіть. Та чого це тобі так приспіло? Бо мені переказували вчора. Сьогодні, щоб випадло. Одарка казала, що знайде, бо мене мама пустіть, будь ласочка. Пустили. Та ще побачимо, що батько скаже. Ні, ні, мамо, хочу ще. Та тобі байдуже. Говори, щоб ви пустили, мамо. Пустили. Мамо. Мамо, а навчіть мене, навчіть. Чарова, як ти сказала? Чи ти в своїй льолі, дідько? Що в тебе мати, чарівниця яка чи відьма? Диви, що вигадала вражого виводку дитина. Так я ж думала, ми, може, коли щось старих людей чули. Старі люди, дочко, багато дечого наказують. Та хіба всьому тому віри йняти? Я так думаю, якщо в тебе ні вроди, ні вдачі, то ніякі чари не допоможуть. Я тобі краще наразі. Коли побачиш, що парубок на тебе оком накидає, не липни до його одразу. Не роби так, як інші, що тільки парубок моргне і вона й лапки покладе. Покине, сучий син, походить трохи, та й покине. Та ще й часом насміється. Ти роби так, дочко, коли побачиш, що він до тебе ближче, ти от його далі. Раз подивись привітненько, а двічі не любо. Коли вийде до його, а коли ні. Поводи його так довгенько, а коли побачиш, що він тебе не дурачий, от тоді кажи йому правду. Отак треба з ними. Ну а тепер признавайся по правді. Чи принадила якого? Білявого. Чи може тобі більше до вподоби? Чорнявий, га? А чеківий? Ай, правда. Чорнявий більш до мислі, так? І не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб більше так не робив. Як, мамо? А ось батько йде. Зараз розкаже, як. Олено! Олен! Ти корову загнала? Загнала, тату! Гляди! Ти, Василино, мене завтра рано не буди. Церков хай Бог простить. Не піду. Хоч раз на неділю. Висполюсь дома дух.
Чого? Та йди сядь сюди. Та які там ката посидинки? Ну чи якої часинки не здолаєш посидіти? Та виспися ще, га, Лео? От ти віри не ймеш, а я тобі правду кажу. Оце упав би на колючки і зразу би заснув. Питайся, батька. А що там таке? Та я вже не знаю, як і казати. Наші дівці, бач, притьмом забажалися на колодку. Так оце ж димо, щоб ти, старий, поблагословив дочку на дівування. На колодку? От я зараз, як піду в хату, та візьму батогатового! Отак, поблагословлю. Що й де там охота дінеться? Дурний якийсь вигадав у тігуль проти ночі. Спати! О, бач, забувся вже. Ну то й трапилась така морока, що вже й не знаю, яку раду мені. Яка морока? От коли живемо ми на цьому подвір'ї, не було ще помітно, щоб тут водили, що не буде. А тепер чи не доведеться посвячувати двір хату? Ой, хай Бог миле, хіба що? Невідомо його знає, що воно в нас таке поселилось. Оце йду спати, вже й боюся, що надавило щось уночі. Чи ти бачиш таке? Як саме? А ось я. Цієї ночі душно мені стало в хаті. Я встав, пішов у двір. Думаю, ляжу до возі. Там не так пахне. Я чула, як ти виходиш. До воза. А на возі бачу, Оленка наша лежить. Чого це ти тут умостилась? Кажу їй, іди краще в хату. Одіслав її в хату, а сам приліг на її місце, задрімав. Аж чую, щось шамотить до воза. Підійшов, давай кожуха розкривати. Розкрила кожуха. Та давай лапою шарудіти по виду. Погодило по лобі, по губам, по бороді, налапала вуса, та як чкурне от воза, що тільки й бур'ян зашуміє. Людина чи тварина яка? Ніби скидається на людину. Це якась потороча, або диво якесь. Це ще не диво, а ось що диво. Чорнобрива, вража, потурочча, ще на козаку крітка. Ти, Моша, Бондаренкового парубка знаєш? Так ось капля в каплю на його схожий. Завжди, дочко, слухай, Оленка. Щоб мені отого казна чого і в заводі більше не було. А то будеш сидіти в мене у коморі під замком. І сорому тобі немає. Ще тільки почала з печі злазити, а вже парубків принаджуєш. Чіпіться від мене зі своїми парубками. Пустіть! От то краще йди мені в хату та лягай спати. Так воно краще буде. Завтра звати нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду. Хай нам от того погіршає. А я так думаю, стала на поріг, хай дівує, хай своє отгулює. Тільки ж того свята заживеш, тільки й розкошів зазнаєш, що в тому дівуванні. Ну коли ж, якщо вона в нас ще зовсім дитина, ти поглянь на неї, ці ручі. Рученьки, як цівка, сама як скрипка. А почне гуляти, то й зовсім знедіє. Почнеться оте вечірнє стояннячко, північне обніманнячко, а світове прощаннячко, то й зовсім воно голову собі задурить. Дівчина, як ти є пиво,
почало шумувати, не борони. Швидше вишумуй. Успіє ще, і нашумується, і награється. А ти краще тепер наглядай за нею, щоб воно із того запалу біди собі не набігало. Пусти. Ну воно шкодить, як шалене, себе не почуває. Та вона у нас сугирна. Кажуть, тиха вода греблі рве. Ти як на що говориш? Отож дивися мене, якщо щось трапиться, обох з дома вижену, і дочку, і матір. Заробиться, на сонці напечеться, на сину ноги додому приволочить. А тільки ж вулиця загаманить, де та йо-йо, і сила візьметься. Немови не ходило і не робило. Бач, бач, якої затинають всі разом хлопці і дівчата. А як стемніє, то й почнеться паруваночка. Постановляться проти місяця, посплітаються руками. Та й манять один примари, як стовбури на пожарі. Хоч би що-небудь там говорили, небо торопіє, мов по зорях читаю, так до самісінького ранку. Своє минулося та й забулося. А може теж колись по зорях читали? Читав, діду Северине? Ех, чому й ні? Парукував, і я колись і гуляли. І лицівали. Ех, наше минулося. Було, було, тепер минулося. Вже немає. От шуміло, от гриміло. Те ж затихло. Тільки-тільки мріється, як отой сон минущий. Пішли наші літа. Як вітри круг світа, а гуляти. Чому ж не гуляв? Ей, чи гуляв, хто дороги так, як сидіть, все варить. Я вже ті літа швидко минаю, і ще мене самої перед очима ти не дивуває. Не згледіла, як і дочка виросла. Шкода вже нам молодіти. Старенька моя! Ось диви, що вигадав старе луб'я! Тепер луб'я, а колись було й голуб'я. Пам'ятаєш оту свинину, що на ливаді? Там же ж. Не забула, що тоді говорила мені? Та дурна була. Ото ж бо і є. Та посичі, ну що трапиться, як трохи не доспиш, га? Сиди, не сиди, а минулого не повернути. Ні, не так воно поминуло. Дядько Матвій, ти Олекса із скрипкою, з паливчаного Павлики з бубном,
Наталка казала, одягнеться за циганку та буде ворожити всім. Всі подружені будуть гуляти, співати. А ти, Оленко, сиди вдома. Та тільки рукавцями слізоньки втирай. Чи я у вас не слухняна? А чи я лінива? Чи я наймичка у вас? Чи може в черниці наречена? Чи може десь долі я у вас не маю? Ой, мамці, музики! Ой, мамо, пустіть швидше! Бо як ти пустите, серце моє розірветься на дві половини! Мамо! Чи ти дурна? Дурна. Завжди я у вас дурна. Бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, Боже, будуть згадати нічим своє життя у батька. І не згадила гарно, і не згуляла вільно. Тільки наробилась, та й нагорювалась. Що й казати? Мала, мала, що ти кажеш. Забула, коли ти не мала. А на вулицю погуляти, так мала. Бач, яка правда на світі. Мабуть, судилась доля моя така, щоб мій вік молодий проминув марно. Одягнуся в чорне, піду в черниці запишуся. Або простужуся, простужуся, буду кашляти. А буду кашляти, марніти.